Якийсь тиждень видався під знаком спроб реваншу. Туди призначили людину Медведчука, сюди людину Шарія, а там сам Медведчук намагається повернути мандат та український паспорт. Що? Вітаю, друзі, я Альона Савіна. Це канал «Є питання». Сьогодні хочу розказати кілька історій про те, як на другому році повномасштабної війни колишні поплічники адептів «руского міра» претендують на відповідальні державні посади, і їм це вдається, поки сам Медведчук намагається повернути собі українське громадянство, мандат та гроші. Перед тим, нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал. В описі під відео, як завжди, реквізити збору для підрозділу БПЛА 12-го загону спецпризначення, який працює на Запорізькому напрямку і якому ми допомагаємо. А ось за цим QR-кодом чи в описі під відео посилання на сайт модного маркетплейсу Каста, де можна придбати ось такий стьобний мерч «Є питання» з нашими культовими фразочками. Весь прибуток від продажу ми передаємо цьому підрозділу. Так от, в понеділок розгорівся скандал в Центрі громадського здоров'я України. Це державна установа, що відповідає за збереження та зміцнення здоров'я населення. 22 січня там призначили на посаду керівника відділу з питань комунікацій Дарію Гордійко, колишню шеф-редакторку проросійського та нині забороненого медведчуківського каналу ZIK, який кілька років поспіль просував проросійські наративи в Україні. Після такого призначення п'ятеро комунікаційників центру звільнились, розказавши про це все публічно в соцмережах. Як таке може бути в державній установі, що на посаду, на керівну посаду призначають російську пропагандистку, а ми любили цю роботу, зазначу, що ми дуже горіли своєю справою і нам всім було дуже важко писати ці заяви, бо ми справді любили те, чим ми займалися. Перш ніж писати заяви, Оксана Кучерява, одна з тих, хто звільнилась, та її колеги намагались донести керівництву центру, що не може займати керівну посаду в державній установі під час війни з Росією людина, яка працювала на телеканалі, який фактично готував ґрунт для вторгнення. 29 лютого, за день до звільнення, вони зустрілись з гендиректором центру Михайлом Росадою поговорити. Та розмова не задалась. Росада сказав, що Центр громадського здоров'я України вне політики. І натомість попросив їх самих написати пояснення відділу комунікації про їхній власний професійний досвід та обґрунтувати, чим вони самі такі цінні для центру. Він сказав, що Центр громадського здоров'я – це аполітична установа. Доволі дивна заява на третій рік повномасштабного вторгнення. І що ми всі працювали при Януковичі, і що не можна засуджувати людей, оскільки якщо постаратися, то на кожного з нас можна знайти компромат. Це лише підігріло обурення. В середу через розголос колишня працівниця Медведчуківського ЗІКу Дар'я Гордійко повідомила, що триматись посади не буде та звільняється з центру. Хейт на свою адресу вона назвала «cancel culture». Береш ледь не кожного медійника та починаєш дивитися, де працював. Іноді люди помиляються, іноді серйозно. А іноді, коли це вигідно, видають свої маніпуляції і небажання працювати за високі принципи. А от зусилля сьогодні краще направити на спільну головну мету – боротьбу за перемогу. Так роблю я. Так робить моя родина. І так, моя підтримка Збройним силам України не абстрактна і не безособова, а дуже навіть персоніфікована. Мені важко абстрагуватися, коли воює мій чоловік, написала Гордійко. В коментарях під її дописом, а їх майже сотні, Гордійко майже в кожному писали, що думають про такі помилки. Слів підтримки тут майже нема. Їй писали, що Медведчуки і компанія хотіли канцельнути Україну, а тепер канцелять їх, і це логічно. Що коли з каналів, які купив Медведчук, люди звільнилися десятками, аби не мати нічого спільного з кумом Путіна, вона йшла туди керувати пропагандою, яка змушувала українців вірити, що Росія хороша. І що за її логікою треба пробачити і Панченко, і Шарія, якщо вони покаються. Що канали Медведчука і Мураєва кликали, які війну в Україну, і ті, хто там працювали, є
її співучасниками. І щоб прикриватись тим, що твій чоловік воює, не перекреслює усього іншого. Коментар про те, що подвиг чоловіка не виправдовує Гордійчук, а те, що вона цей аргумент не посоромилась використати, демонструє, що нічому вона не навчилась. Набрав більше реакцій, ніж сам її допис. 14 червня 2019 року, коли телеканал ЗІ купив соратник Медведчука, нині втікач Тарас Козак, того ж дня з каналу звільнилась низка менеджерів та журналістів. Як писало тоді видання «Детектор Медіа», у перший же вечір було написано 90 заяв на звільнення. Зокрема, звільнилась журналістка Тетяна Даниленко, свою авторську програму «Історична правда» закрив журналіст Вахтанг Кіпіані. Та чогось для когось це був момент професійного росту на телеканалі ZIK, як от для Дарії Гордійко. Сама вона стала новим шеф-редактором каналу, писав «Детектор» і в перший же день представила список людей, яких не можна показувати в ефірі. Ця людина на всіх телеканалах приходила, щоб зайнятися прямою цензурою, цитувала журналістів видання. Буквально за декілька днів там відбулася історія, коли Гордійко заборонила показувати в ефірі ЗІКу мітинг 2 липня на Майдані Незалежності. Там протестували проти реєстрації кандидатами в депутати колишнього голови адміністрації Януковича Андрія Клюєва та відеоблогера-пропагандиста Анатолія Шарія. Попри заборону Гордійко, випусковий редактор Ігор Кримов все ж таки показав цю акцію в ефірі, після чого його відсторонили від ефірів. В Міністерстві охорони здоров'я, якому підпорядкований Центр громадського здоров'я, назвали цю ситуацію неприпустимою. І відписали, що трудові відносини з Дарією Гордійко завершено. На сайті самого ж центру опублікували заяву, що оновлять підхід до підбору персоналу, щоб уникнути ситуацій, які можуть нести загрози установі та країні в цілому. Внизу приписали, що 5 працівників відділу комунікації були звільнені за власним бажанням. Найбільше, що засмучує, це те, що ми не почули жодної відповіді стосовно нової політики центру, аполітичності, про яку говорив новий генеральний директор. Ще в одній державній установі, військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка, там, де хек заморожений, може коштувати 333 гривні, якщо Ніколов не побачить, як з'ясувалось цього тижня, теж вне політики, судячи з усього. Видання «Детектор Медіа» написало цього тижня, що з листопада кафедру військової журналістики у військовому інституті очолює колишній кандидат в депутати від цієї самої партії Шарія, кандидат політичних наук та полковник Геннадій Ніколайчук. На сайті руху «Чесно» збереглась інформація, що у 2019 році він балотувався до Верховної Ради України під номером 20 від проросійської партії Шарія. В архіві сайту ЦВК також висить його картка як кандидата в народні депутати. А прибіжали курочки, ко-ко-ко-ко-ко, покушали це все і пішли проголосувати. Після програшу на виборах в 2019 році, коли партія ко-ко-ко набрала 2% голосів, Ніколайчук, ймовірно, повернувся до спортивної діяльності. На сайті руху «Чесно», де зберіглась інформація про всіх політиків, депутатів, кандидатів в депутати, він представлений як віце-президент Федерації боксу Києва та член Міжнародної асоціації спортивної преси. З журналістикою його пов'язує те, що він чи то був, чи то є членом правління Асоціації спортивних журналістів України і, мабуть, те, що кілька років тому він написав книгу про тренера братів Кличко Золотарьова. Ще у 2016 році він захистив кандидатську на тему особливості взаємозв'язку спорту та політики в своїй альма-матер університеті Шевченка. Обґрунтовуючи актуальність теми свого дослідження, Ніколайчук пише, що проблема взаємозв'язку спорту та політики вже іманентно закладена в цих явищах суспільного життя, адже об'єднавчим бекграундом при їх дослідженні виступає гра та поле змагальності відповідно до загальноприйнятих акторами правил. Щось в цьому є, але в контексті його історії гра Шарія в політику коштувала війни.
Сам Шарій продовжує іманентно транслювати російську пропаганду з екзілом, а його 20-й номер Ніколайчук вчить, як висвітлювати події на фронті війни з цією самою Росією. Як каже ректор університету Шевченка, якийсь картезіанський сумнів виникає щодо того, чи відділ кадрів університету досліджував бекграунд новопризначеного керівника кафедри. На запит журналістів видання «Детектор Медіа» в прес-службі вишу відповіли, що з ситуацією розбираються. Керівництво вишу нібито не знали про співпрацю Геннадія Ніколайчука з партією Шарія. Щось в консерваторії таки треба поправити. Але чому тут дивуватись, якщо претензії на повернення висуває один з головних замовників та фінансистів «Руского міра» в Україні Медведчук? В лютому 2021 року рішенням РНБО ввели санкції проти народного депутата та правої руки Медведчука Тараса Козака та його телеканалів 112, News One та ZIK – майданчиків російської пропаганди, яка лилась там з ротів проросійських експертів та членів нині забороненої партії ОПЗЖ. Через два тижні ввели санкції проти самого Медведчука та його дружини Оксани Марченко та пов'язаних з ними компаній. Ми законопослушні люди. Любящі свою страну. Минулого року президент підписав указ про припинення громадянства для колишніх депутатів цієї партії – Козака, Рената Кузьміна та Медведчука. Наступного дня Рада, згідно з Конституцією, позбавила усіх їх мандатів. Так от, вже рік кум Путіна, якого звинувачують в державній зраді, в українських судах вимагає повернути йому громадянство і депутатський мандат, а також зняти санкції РНБО. Запретити мене дуже складно. Запретити мене можна тільки фізично. Всі інші способи, які приймає сьогодні влада, Зеленський і його оточення, вони непригодні. Рік тому Верховний суд прийняв позов Медведчука. Він позивався до президента СБУ та Державної міграційної служби з вимогою повернути йому паспорт. 25 січня СБУ вже подавала клопотання про закриття справи. Там називали позов Медведчука штучним. Втім, Верховний суд відмовився закрити справу і вимагає в СБУ копії матеріалів про втрату громадянства України Медведчуком. Ці матеріали СБУ по Медведчуку, надані президенту як підстава для припинення його громадянства, ніколи не публікувались. Тому неможливо зробити оцінку, чи можуть вони бути залізобетонними доказами в суді. Ймовірно, підставою для припинення громадянства Медведчука стала дійсно наявність у нього російського паспорта. Крім того, Медведчука відправили до Росії в межах обміну військовополонених, а отже РФ фактично визнала його своїм громадянином. Окрім громадянства, Медведчук намагається повернути собі через суд депутатський мандат, а також позбутися економічних санкцій, введених РНБО. Позов про повернення мандата адвокати Медведчука подали ще в лютому 2023 року. Зараз розгляд призупинили до рішення у справі про повернення йому громадянства. Суд так само вимагає у РНБО матеріали, на основі яких запровадили санкції щодо Медведчука і дані про те, хто з членів РНБО проголосував за їх накладення. Раніше Медведчук вже намагався поновити через суд своє адвокатське свідоцтво. Минулого місяця Київський окружний адміністративний суд йому в цьому відмовив. На думку юристів, судді Верховного суду навряд чи зважаться на будь-які різкі рухи в цих справах. І ймовірність того, що Медведчук може їх виграти, вкрай низька. Але українські судді вміють дивувати. Медведчук тим часом створив на болотах політичний рух «Другая Україна», учасники якого повторюють і доповнюють меседжі російської пропаганди. Ймовірно, все ще сподіваються колись повернутись з ним на танках в Київ. І думаю, ілюзію того, що таке взагалі можливе після усього, що відбулося за цих два роки, в руськомірських головах підігріває в тому числі те, що тут в Україні багато хто досі вне політики. А вчорашнім пропагандистам Медведчука та Шарія доручають виховувати патріотів та захисників, вести комунікації від імені держави та розповідати в нацмарафоні, як треба триматись та правильно любити батьківщину. Непокаране зло завжди повертається. Коли державні інституції не фільтрують вчорашніх пропагандистів «Руського міра» під час війни з цими самими росіянами. І більш того, коли їм сприяють у цьому та заохочують, це якась боротьба з вітряками. Керівництву Центру охорони здоров'я та університету Шевченка окремий привіт за це цього тижня. По
поки що на цьому у мене все. Не забудьте підписатись на канал «Є питання», поставити вподобайку цьому відео, натиснути дзвіночок, щоб вам нас YouTube показував. І головне, не забудьте, що в описі під цим відео реквізити підрозділу БПЛА, якому ми допомагаємо, посилання на мерч. І найголовніше – бережіть себе. Побачимось!